Доброго ранку, 8 година. Служба новин Суспільного мовника ЮА Поділля продовжує інформаційний день. Сьогодні понеділок, 16 грудня. В студії ведуча Світлана Поробок. На мітинг під стіни школи сьогодні виходять батьки учнів Китайгородського навчально-виховного комплексу Кам'янець-Подільського району. Голова батьківського комітету Руслан Гержук розповідає, батьки вимагають звільнити з посади директора навчального закладу Володимира Білозьорова. Каже, занедбали господарювання та несумлінне виконання службових обов'язків. Руслан Гержук додає, 58-річний директор неодноразово погрожував закрити школу, не зважає на прохання батьків, не проводить робочі наради з вчителями та не бере участі в шкільному житті. Проживає він в Кам'янці-Подільському, на роботі, каже голова батьківського комітету, перебуває годину-дві. А останнє рішення сесії селищної ради про перейменування навчального закладу в ліцей імені колишньої директорки Ольги Борейко проігнорував. Зі слів Руслана Гержука, про мітинг та свої вимоги батьки 57 дітей виклали в письмових заявах до селищної ради та районного відділу освіти. Реабілітаційно-ігрову кімнату для дітей відкрили в обласному центрі. Її облаштували в приміщенні соціального центру Святого Миколая Чудотворця благодійного фонду «Карітас» на вулиці Зарічанській. Кімнату реалізували в рамках соціального проєкту «Особливе щастя» учасники громадської організації «Волонтерський лідерський рух». Про це розповів керівник соціального центру Святого Миколая Чудотворця Сергій Бабій. За його словами, 204 тисячі гривень зібрали та витратили волонтери на облаштування спеціалізованої кімнати. Подробиці в сюжеті Анастасії Збродової. Наталія Медведчук на відкриття реабілітаційної ігрової кімнати для дітей прийшла з 5-річною донькою Євою, в якої синдром Дауна. Це кімната для, так скажем, розрядки діток. Їм десь потрібно скидувати свою енергію, а в міських трошечки тяжко їм налагоджувати стосунки діткам. Тому потрібно, щоб вони вчились тут, а потім вже влітку виходили на майданчики і гралися з нормотиповими дітьми. Наталія Медведчук додає, що в кімнаті найбільше сподобалось її дочці. Дуже гарна кухня дитяча. Наша Єва має таку особливість, вона така господарочка. Дуже любить блінчики там всякі готувати зі мною. І ми теж їй купили вдома кухню. І от це, я знаю, що це для неї буде така супер-супер-супер саме облюбована зона, там, де вона буде готувати. Алла Янчишина прийшла з донькою Софією та сином Іваном. Вони 2 роки відвідують соціальний центр. Що тобі сподобалось? Карусілька. Привів нас сюди син, тому що проблеми були з ним, проблеми були затримка мовленевого розвитку і затримка статомоторного розвитку. Ходити він пізніше почав, говорити він пізніше почав. Кімната однозначно потрібна і вплинути на розвиток. Ну так, так діти, ну як вони спілкуються, вони якось стають комунікабельніші. Керівник соціального центру Святого Миколая Чудотворця Сергій Бабій розповідає, на таку кімнату волонтери зібрали 204 тисячі гривень. Тут є певна зональність, тобто є зона, яка більше для рухової активності, і є зона, в якій дітки можуть гратися більше з психологом. Сергій Бабій додає, з дітьми з синдромом Дауна, аутизмом та ДЦП працюватимуть спеціалісти, психолог, логопед-дефектолог та фізичний терапевт. Є там утяжуючі жилети для дітей, є вестибулярні різні апарати, є для мозочкової стимуляції відповідне обладнання. Кімнату реалізували в рамках соціального проєкту «Особливе щастя» учасники громадської організації «Волонтерський лідерський рух». В рамках даного проєкту було реалізоване облаштування даної кімнати. Це реабілітаційно-ігрова кімната, яка призначена для того, щоб створювати інклюзивне середовище для сімей, в яких є дітки з особливими потребами. Тобто, крім того, що реабілітологи працюють з хворими дітками в даній кімнаті, будуть працювати, ще буде створитися інклюзивне середовище для діток, які здорові в цій сім'ї. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Дві дорожньо-транспортні пригоди сталися вночі в обласному центрі, розповідає старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. За її словами, загиблих і травмованих немає. Нетверезих водіїв у Хмельницькому поліція виявила 3. Порушень права дорожнього руху патрульні за ніч зафіксували 43 випадки.
На службу 102 надійшло 66 викликів. Містяни, каже інспекторка патрульної поліції, скаржилися на галас ночі, паятики в громадських місцях та сімейні конфлікти. Четверо дітей народилися сьогодні вночі в Хмельницькому перинатальному центрі, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Юлія Кирилюк. Це два хлопчики та дві дівчинки. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 800 грамів, найменша – 2 кілограми 950 грамів. Наш випуск на цьому завершено. Ефір каналу «Я Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося о 8:30.